Сьогодні у Дрогобичі ми відкриваємо першу у місті громадську сортувальну станцію «Дро екологічний». Знаходиться вона на вулиці Вітівська гора, 48. І люди можуть приносити сюди вторинну сировину, тобто пластики з-під води, олії, з-під побутової хімії, різні каністри, папір, картон, зошити, метал, це жестяні банки, алюмінієві банки з-під напоїв, а також скло. Ми працюємо з 6 до 8 години в будні дні. В суботу, напевно, будемо з 5 до 7. Тобто ми на нашому на сторінці у Facebook дамо цю інформацію. Скоро ми оголосимо, що ми приймаємо батарейки. Так як батарейки, утилізація батарейок платна, тому, скоріш за все, ми будемо за якусь мінімальну плату їх приймати. Ми собі тихонько займалися вивезенням сміття, займалися, десь займалися би далі, якби не Святослав. Перезвонили до нього, хотіли допомогти просто транспортом, в результаті вийшло, що ми співпрацюємо тепер тісніше, подружилися і різні ідеї нам приходять тепер разом. Хочу його підтримати в питанні бичків по Дрогобичі, які валяються, і то нереально то рішити без таких людей ініціативних. А по-друге, хочемо трошки зробити порядок з тим пластиком, тому що ми ним займаємося професійно, але треба це запровадити в кожній хаті. Щоб людина розуміла, що це не просто так кинув на купу, і воно собі там валяється і гниє чи не гниє, а треба його вести і пускати в друге діло. Пане, хочеться почати слів, нарешті. Нарешті це сталося, що ми в Дрогобичі започаткували першу сортувальну станцію. В даній ситуації хочеться відмітити в першу чергу Святослава, людина, яка не просто говорить словами, а всі свої слова перетворює в проекти. Проекти, які починають діяти, і це саме головне. Хочеться відмітити, що у нас в Дрогобичі, на мою думку, сортування сміття вже має стати номером один. Це має в першу чергу стати культурою. Це не має бути просто, щоб ми відсортували, ми подбали просто про екологію. Це має бути культура. Я думаю, що з даним проєктом ми, дрогобичани, весь Дрогобицький наш ОТГ, стане дійсно відношенні культури, поводження з відходами, що я і бажаю даному проєкту створити. Ми проводили в Дрогобичі толоки, прибирання по парках, в місті, але це зовсім не панацея, відповідно, треба міняти ставлення людей до сміття і до відходів. Тому, власне, з такою просвітницькою метою і була створена станція «Дро екологічний», аби навчити людей, як потрібно роздільно збирати відходи. І, власне, аби люди в себе вдома організовували збір відходів та приносили до нас на станцію чи в пункти прийому вторсировини, які ми також розкажемо, де знаходяться в Дрогобичі. Це все з єдиною метою, аби Дрогобич став чистим, екологічним містом і аби сміттєзвалище на вулиці Гайдаманській робилося все меншим і меншим, і аби воно зникло. Дрогобич! Екологічний!